Друзі, всім привіт! Стою в Києві на території Київської фортеці, одного з бастіонів, який має назву Косий Капанір. Чому Косий Капанір? Хто тут утримувався та що представляють себе ці споруди? Подивимося далі. Залишайтеся. Територія однієї з київських фортець під назвою Косий Капанір була закладена у 1840-х роках. Побудова 1844-45 рік. Уявляє з себе фортецю, яка, щоправда, в архітектурному плані була не зовсім в правильних геометричних лініях. І від того отримала свою назву як Косий Капанір. Тут на площі фортеці, внутрішній площі, де був плац, відбувалося влаштування військ. І, власне, саме тут проходили ці військові влаштування, смотри. Сама ж фортеця вважалася госпітальною на підтримку київського гарнізону. Київські укріплення в цілому були розкидані. Зараз ми їх побачимо розкиданими по Києву, як окремі деталі. Навіть той самий завод «Арсенал», біля нього можемо бачити укріплення, які збудовувалися з 19 сторіччя. Ну, зрештою, необхідно наголосити, що Косий Капанір як фортеця ніколи не використовувалися. З 1863 року, коли грянуло польське повстання, тут почали утримувати в'язнів. І саме в 1863-1864 роках тут, в фортеці, розстрілювали революціонерів, які намагалися позбавити Польщу влади Російської імперії. Фортеця являє себе земляні вали, які так само супроводжуються цегельною кладкою. Бачимо в'їзну браму та міст, який мав, власне, супроводжувати по ньому, супроводжувати в центр фортеці. На сьогоднішній момент тут знаходиться музей, і до складу якого входить не лише ця фортеця, а й багато інших комплексів, пов'язані з укріпленнями Києва. Слід наголосити, що укріплення Києва будувалося з давніх давен, ми знаємо це, і початок нашого міста, коли валами перегороджували гори, плато, і робили там перші міста, як то ми знаємо місто Володимира Великого, а перед тим ще так зване місто Кия на Старокиївській горі. Принаймні, фортеці будувалися постійно, і доля цієї фортеці була одна – стати з 1863 року місцем, де утримують політичних в'язнів. І саме тут утримував політичних в'язнів до 1918 року. Система бійниць зроблена так, що вони дивляться в різні боки для того, щоб перехресним вогнем перекривати наступаючих на бастіон, на фортецю нападників. Кутова стіна, бачите, є бійниці для рушничного бою. Так само вони дивляться в різні напрямки для того, щоб ті, хто обороняють фортецю, стріляли в різні боки, але таким чином перекривали вогнем наступаючих. Подивимося далі, якщо зайдемо і глянемо в одну з бійниць. Вони деякі відкриті. Бачите? Для тих, хто стріляв, є певний кут. І саме завдячуючи цим от бійницям розраховувалося перекриття. Бачите, вони зовсім в іншому напрямку. Цей напрямок у нас дивиться так, і подивимося бійницю поруч. Дивиться у нас тепер так. Тож, такий спосіб саме і робилося захист фортеці. Ми з вами знаходимося біля цікавого місця. Це пам'ятні знаки, дошки, які вмонтовані на честь тих польських офіцерів, солдат, які були в січневому повстанні 1863 року. Цікавий факт. Для того, щоб приховати існування січневого повстання 1863 року, повстання проти Росії польських офіцерів, польських солдат, в радянський час застосували метод нівеляції однієї дати іншою датою і створили січневе повстання. Але те, яке відбувалось проти Української Народної Ради, Республіки, перепрошую,
і саме у 1918 році. І тому перекрили одну назву, яка існувала в серцях киян, громадян України, як Січневе повстання 1863 року, на іншу дату – Січневе повстання робітників, які боролися проти України. Тож, так само десь приблизно було і змінено позиції, акценти, коли світ дізнався про трагедію в Катині, де розстріляли польських офіцерів, і цю назву поставили в іншу площину, возвеличивши, умовно кажучи, іншу трагедію – Хотині, коли німецькі окупанти, ви знаєте, задіяли в селі Хотинь, знищили населення. Тож, отакі от постійні перестановки і зміни назв на інші історичні події були притаманні саме до радянської ідеології. Ось ми з вами між валом та такими арочними скліпіннями, де, власне, знаходяться так само бійниці, з яких вели вогонь. Людина розташовувалася тут, і бачите, який у неї достатньо незначний відрізок огляду, але вона перекриває цим свою позицію таким чином, своїм вогнем, ті захисники фортеці, або, власне, військовий корпус, який тут стояв, мав обороняти цю місцевість. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Більше про цю фортецю та історію фортифікації Києва ви можете прочитати в багатьох-багатьох історичних працях. Вони присутні і в інтернеті, і статті, які існують в публікаціях останніх наукових, які розповідають про історію цієї достатньо цікавої фортеці Косого Капаніру. Всім, хто долучився до цього відео, лайкайте, поширюйте і коментуйте. Дякую всім, хто приєднався.